стосовно екології у Скалі-Подільській. Екологія поліції – це одна з моїх, в принципі, ділянок роботи. На мою думку, в Скалі-Подільській екологія дуже на поганому рівні. Чому? По-перше, асфальтний завод, який надає викиди в атмосферу до сили. По-інше, погане відношення власне жителів Скалі-Подільської до екології власного містечка. Тобто сміття, яке розкладається деінде. Деякий рів, деякий потічок, все складає сміття, яке з часом починає перегнивати, бродити і опортувати повітря, атмосферу, екологію нашого селища. А що потрібно робити, щоб екологія була чистіша? Почати з себе, по-перше, почати з себе, не викидати, не смітити, заключати з нами договори на вивіз сміття, щоб ніде не було лишнього, не було ніяких сміттєзвалищ несанкціонованих. Тому що в нашому селищі є одне звалище, яке має паспорт. Офіційне звалище, там є 6 гектарів землі в кар'єрі асфальтного, де був колись кар'єр асфальтного заводу, там є сміття офіційне. І ми вивозимо сміття туди. Щоб не було збирати сміття по вулицях, за хатинами, за садах, в лісах, треба за час з нами добра, для сміття вивозити, і тоді буде порядок. Скажу, на мою думку. Добре, дякую. Ми ще не повністю дотримуємося тих норм, які повинні бути. А які повинні нам бути? Ну, почнемо не з асфальтного заводу, а той, який перед ним, де сот бали. Там, Дінка. Туди вивозять вижимки з яблук, і як вони воняють при в'їзді. Ніхто не ходив до річки, не чув. І все вітер тече потім з бруч. Оце екологія. І дуже забруднюється. І там до кінця не роблять очисні сооруження. А асфальтний завод, тоді, коли він працює, і там очисних теж немає на трубах, дим теж. Ну, в основному страждають ті люди, які рядом живуть, тому що воно там падає на них то все. Треба жити по-європейськи. Треба починати з власників заводів. І якщо вони не дотримуються, значить заводи закривати. Якщо він, як правильно сказати, заінтересований, да? Зацікавлений, щоб його завод працював, значить він повинен забезпечити, щоб в нього екологічно було чисто, чи, по крайній мірі, наближалось до того. І працювали і очисні, і фільтран, і все остальне. Ой, що показати? Нема зачого. Що ви думаєте на рахунок екології у Скалі-Подільській? Ну, дівчатка, вам розказати, що я думаю про екологію, що в нас є в Скалі-Подільській. Ну, по-перше, ви бачите, що якщо повітря взяти, то повітря у нас чисте, бо буяє все є. Насчет того, що смітників багато, да, у нас дуже багато є смітників. З ними, з тими смітниками, такими сміттєзвалищами бореться і селищна рада, і громадськість бореться. Але ж є такі нерадиві в нас люди, які сміття викидають. А сміття, що там смітті? Це є пляшки, ті пластмасова. І все воно тоді десь попадає в вогонь, і нам ясно, що нашу екологію псує. А ще ви ж чули, напевно, що кинули такий клич, і тепер не тільки в Києві, не тільки в великих містах, але й в маленьких селищах і таких селах діти і всі мешканці збирають оті зарядки або батарейки, як ми їх називаємо. Да? Ми пам'ятаєте теж з вами, колись оголошували таку акцію, що Тернопілля за чисте довкілля. І пробували ми з вами збирати ті батарейки, які відходять вже, які нам не потрібні, які використані. Але позбирати ми їх позбирали багато, а з тим явищем стикнулися, з тим, що а куди ж їх дівати? Немає куди їх дівати. Ну і в цьому році відрадно те, що наша молодь прокинулася. Напевно, Майдан трішки сколихнув нашу молодь, що трішки почали думати за наше зовнішнє середовище нашої Скали-Подільської. От ви пройдете і зараз і по вулицях побачите, що чистіша наша скала стала, так?
чистіше. А якщо чистіше, значить і екологія, значить повітря чистіше буде, значить і буде рости рослинність гарно, давати нам чисту повітрячку. А що потрібно робити, щоб екологія стала ще чистіше? Що потрібно? Це на мою думку, так? Що потрібно ще робити? Ну, у нас заводів немає ніяких таких, щоб вони нам давали якісь відходи, такий дим шкідливий, який би нам псував би повітря нашого. А нашого дім, так жмиха ж? А жмиху вони переробляють, і у них немає, ви подивіться, перший рік якось так, що вони дали були населенню, щоб забирали на городи. Але люди, як побачили, перший рік, як свої городи удобрили той жмихою, і ґрунт став кислим ґрунтом. От, і стала земелька не така, як у нас розсипається, а таке в камінчиках, яку не можна було роз'єднати. Ну і врожайність понизилася. І тепер відмовляються від тої жмихи мешканці селища. Ну і вони знайшли собі якийсь спосіб, де вони її використовують, але на поля вже вони не вивозять. Немає жмихи на полях. От. Ну і те, що у них йдуть які відходи, очисні споруди у них досить вдало зроблені. От. В Гінтелі маю на увазі тільки, ну, тому німецькому виробництво їхнє. А наші мешканці от користуються теж якоюсь каналізацією, десь іде та каналізація. Куди відходить йдуть, ми не знаємо. І чи там є очисні споруди, ми теж не знаємо. Ну, взяти приклад ваш військове містечко, як ми його називаємо, і взяти за між цими полями, там, де садочок є, отуди далі. Ви бачите, болото є. А те болото звідки виникло? Ні, болото виникло із каналізації, із отих будиночків, які йдуть. А це що? Це чуть-чуть сонечко пригріло, і всі шкідники, які там знаходяться, вони вилазять на поверхню. Значить, потрібно нашому місцевому і владі подбати про те, щоб наші очисні споруди були такі, як треба. Ну і ще дуже шкода нам всім, напевно, мешканцям селища, дивитися, як наша прісна водичка, при тому така джерельна вода витікає і тече в бруч. Ми її не застосовуємо, правда? А застосовуємо і там, у городочку, і тут, у центрі. Ми застосовуємо ту воду, яку нам подають з помпи, тобто із скважини. А ту водичку не використовуємо. От. Це теж дуже мінус для нашої Скалипадівської, коли її можна було би якось, ну, примінити би ту воду би, бо людей дуже багато, і люди страждають, бо не мають у них прісної води такої смачної, як у нас є. І у нас вона витікає так. І ще питання до мене є? Ні, більше немає. Ми є нашого містечка. Ну, частково забруднена. А що потрібно робити для того, щоб наша екологія була більш чистіша? Перше, треба прибрати, викидати сміття, також, ну, можливо, все. Добре, дякую. Забруднено. А що потрібно робити для того, щоб екологія скрипністи була майже? Говорить, раз на тиждень прибирати. Ще? Поставити для заводів очисні споруди, поставити більшість мусорників. Все.